тернопільським музикантом Ігорем Вовком прощаються в каплиці церкви Святого Духа. Тут священники відправляють панахиду. Віддати останню шану музикантові прийшли рідні, друзі та колеги. Серед них керівник муніципального духового оркестру «Оркестра волі» Володимир Грицай. Чоловік розповідає, Ігор Вовк працював у колективі 11 років. Грав на бас-гітарі, був не лише музикантом, а й аранжувальником. Разом ділилися радістю наших творчих успіхів, нашим творчим успіхам, і разом сумували якісь коли-коли були невдачі. От, зокрема, в 19-му році, коли сталася криза оркестра «Волі», він дуже переживав, але казав, каже, ми разом. Про таких людей кажуть, притули до рани, і рана заживе. Мрія була, щоб оркестра «Волі», по-перше, була на висоті завжди, а по-друге, щоб Україна перемогла у війні. Адріана Онуфрійчук розповідає, разом з Ігорем Вовком працювали в гуртах «Медобори» та «Ватрівчани». На цьому відео, відзнятому у 1981 році, ансамбль «Медобори» виконує пісню «Три дороги». Ігор Вовк грає на бас-гітарі. Коли перший склад «Медоборів» розпався, ми стали колективом «Ватрівчани», він очолив цей колектив. Він був надзвичайно доброю людиною, щирою, він не мав ворогів. Він завжди був усміхнений, дуже шляхетна людина. Він же ж з Львівщини. Ви розумієте, що такий чоловік – це завжди підтримка, завжди повага. Нашу скрипальку він завжди підвозив додому, тому що вони поруч десь жили. Жаль, сум. Син Ігоря Вовка Андрій розповідає, батько завжди цінував людей, з якими працював чи був просто знайомий. Батько завжди був скромною людиною. Він ніколи не прагнув матеріальних благ, але він завжди, його багатство – це всі його друзі, його кар'єра, його музична. І сьогодні я вкотре це переконався, що саме більше багатство, яке мав мій батько, це його друзі і всі його знайомі, всі його колеги, які сьогодні прийшли з ним прощатися. Народний артист України Григорій Драпак каже, познайомився з Ігорем Вовком, коли утворився гурт «Ватрівчани». Я тоді працював на ватрі, я був якби конференціє, ведучим концертів в цьому колективі. Ми просто подружилися, творча людина, прекрасний музикант, людина просто прекрасна. Геніальний чоловік, хай йому земля буде пухом, порядна людина. Поховали Ігоря Вовка на кладовищі в селі Довжанка поблизу Тернополя. У нього залишилися двоє дітей та двоє онуків. Любов Гадомська, Андрій Рабада, новини на Суспільному, Тернопіль.